Доброго ранку, ви дивитесь новини. На пілотні проекти екстреної медицини з державного бюджету витратили 1 мільярд гривень. Ці гроші направлять у 6 областей України – Вінницьку, Донецьку, Одеську, Полтавську, Тернопільську та місто Київ. Для закупівлі нових карет екстреної медичної допомоги, створення сучасних диспетчерських та підвищення зарплат працівникам бригад екстреної меддопомоги, які пройдуть додаткове навчання. Вінницька область отримала вакцини від грипу. В аптеках Вінниччини вже є 2 її типи – 4-компонентна французька та 3-компонентна південно-корейська. Про це під час наради повідомила директор Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Людмила Грабович. Коли саме очікувати спалаху на вірусні захворювання та які типи грипу загрожують вінничанам цьогоріч, дізнавалася Дар'я Красовська. Вінничанка Юлія Шикула робить вперше щеплення від грипу. Розповідає, що працює у дитячому центрі освіти та щодня контактує з великою кількістю осіб. Хворію не дуже часто, але вже як хворію, то з усіма наслідками це і починається з грипу, якщо чи простуди, а закінчується бронхітом. Є бажання не хворіти, бути здоровою, і тому вакцинація вважається вихід. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 кажуть, нині епідемії вірусних захворювань у Вінниці немає. Очікують її на кінець листопада, початок грудня. Проте кількість звернень щодо погіршення стану здоров'я за останній тиждень у них збільшилась на 10-15%. Захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції підвищилася, але вона поки що не досягла того порогу, коли ми можемо говорити вже про епідемічну ситуацію. Як і в минулому, році, в нинішньому епідсезоні очікується грип типу А – це Мічиган і Сінгапур, і типу Б – Колорадо. До речі, в минулому році десь 86% населення хворіло саме на грип Б. За словами Зінаїди Дембіцької, найкращим методом профілактики вірусних захворювань є вчасне щеплення. Наразі вакцини проти грипу вже в аптеках Вінниччини. У продажу 2 препарати – французька 4-компонентна, яку можна використовувати дорослим та дітям від 3 років, а також 3-компонентна південно-корейська вакцина, яка дозволена дітям від 6 місяців. У Вінниці працює програма «Стоп грип», де за рішенням Вінницької міської ради відшкодовується частина витрат на вакцину населенню міста Вінниці. За 50% можна отримати вакцину. Це в розмірі 125 гривень, коли ми говоримо про вакцину GC Flu. В минулому році по нашому центру було провакциновано більше 1000 людей. Щоб отримати щеплення, потрібно звернутися до сімейного лікаря, який визначить порядок введення вакцини. Дар'я Красовська, Валерій Черкашин, новини. І до новин спорту. Вінницький самві здобув срібло чемпіонату світу. Змагання проходили у Касабланці. В них взяли участь спортсмени із 30 країн світу. У складі синьо-жовтої збірної вінничанин Борис Максимчук, викладач і тренер з боротьби Вінницького педуніверситету. У фіналі наш земляк змагався з росіянином. Поступився йому 3 очками, посівши 2-е місце. І на завершення про погоду. Зараз у Вінниці 4 градуси тепла, без опадів. Це вся інформація. Побачимось за годину у наступному випуску новин.